Цього року вперше в Україні відбувся відбір на світовий фінал конкурсу World of Dance, який проходитиме в США. Щоб потрапити на цей відбір, командам необхідно було надіслати відео свого танцю на офіційну сторінку конкурсу. І мукачівцям-вихованцям студії танцю «Artline» вдалося потрапити на конкурс у Львові. Ми вже пройшли відбір, ми вислали відео і так далі. Нас відібрали туди, це серед 24 танцювальних номерів в Україні. Я рахую, це надзвичайно хороший результат. Ми вже восени знали і розуміли, що це шоу світового масштабу, і ми маємо там бути. І почали одразу ж потроху готуватись. Шоу світового масштабу, я би так сказала, тому що в журі було 12 членів журі зовсім з різних країн. Іспанія, Італія, Польща. Багато-багато їх там було. У своєму танці учасники з Мукачева поєднали кілька стилів музичних композицій, додали драйву, енергії та виклилися наповну. Бувало так, що вже коли ти тренуєшся день в день, і вже ідеї почали одні, потім мені це недобре, почали їх змінювати. Ми самостійно робили музику, абсолютно різали, нарізки робили, складали, тобто це теж зайняло багато часу. Вийшло те, що вийшло. Готувалися до виступу не один місяць, тренування проходили навіть на вихідних. Взагалі ми дуже маємо такі насичені тренування, адже щоб підготуватися до такого конкурсу, на якому ми були, то потрібно було тренуватися кожен день. І ми тренувалися не тільки годину або годину з половиною. Це займало навіть 2 години, і бувало, що займало і 2,5. Кожне тренування ми просто виходили всі з залу такі, що не можна було взагалі класти якісь інші додаткові або ще щось. Тому що ми просто всі наші сили вклали в цей танець, і ми дуже щасливі, що взагалі потрапили на такий конкурс. Та, як кажуть самі юні танцівниці, це було того варте. Конкурс був дуже серйозним і емоції були нереальні. Дійсно, було дуже важко, коли ми побачили, яка серйозна конкуренція, що потрібно буде дуже старатися, але я думаю, у нас вийшло, ми представили нормальний рівень і показали, на що ми здатні. Звісно, було дуже багато страху, ми дуже всі переживали, але коли ми вийшли вже на сцену, то цей весь страх, він пішов у танець, і все було дуже класно. Після повернення додому керівники студії та самі вихованці проаналізували свій виступ, дослухались до думок журі, і вже наступного року студія «Artline» планує знову взяти участь у відборі на «World of Dance». На другий рік також буде World of Dance, і ми будемо знати, що нам потрібно вже починати готуватися, ми побачили, в якому направленні, може, десь нам треба поміняти щось. Тобто ми висновки зробили, ми задоволені. Танцюй!